помідори, огурці, можу кабачкову ікру. Соки. Мама закрила огурочки, я так, в принципі, нічого так думав. Огурочки, помідорчики такі. На зиму огурці, помідори. Огірки, помідори, мабуть, там різні фрукти. Всякі помідори, все. Все, як люди. Огірки, помідори, тобто солодкі компоти, варення, ну і безліч чогось такого. Ми заморожуємо. Помідори, гурки, персики. Ну, що є на городі, то й заготовляємо.